Ефір АТР триває. Я Альвіна Цибулаєва приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Рада готується до баталій. На порядку денному парламенту продаж землі. Відома робоча дата зустрічі нормандської четвірки. ЗМІ посилаються на джерело, що близьке до Банкової. Зеленський доручив розробити стандарти новин. У Мінкульті кажуть, виникло непорозуміння. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Дмитро Снігіров, голова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас в нашій студії. І говоритиме все, що відбувається в нашій країні. Ось президент України записав спеціальне звернення щодо впровадження ринку землі. Давайте послухаємо Зеленського. Прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Ось така заява Зеленського. Як ви його і цю заяву оцінюєте? Ну, ви знаєте, по великому рахунку зняті певні маніпуляції щодо продажу землі. Йшлося про те, що є у Раді, якщо запрацює ринок землі, то відповідно всю українську землю сільськогосподарського призначення скуплять іноземці. Називалися навіть певні країни і, відповідно, представники великого бізнесу цих країн, які мали би зайти на ринок землі в Україні. Ну, якщо вірити заявам президента, все ж таки ми не можемо не довіряти вищій посадовій особі держави, хоча він іноді робить взаємовиключні заяви. От, власне, введення цих запобіжників мається на увазі відсутність продажу землі іноземцям. Ну, знімає, як мінімум, політичні спекуляції. Давайте подивимося на супротивників, власне, їх аргументацію. А давайте не подивимося, а ось послухаємо. Процитуємо. Так, депутати сьогодні на Погоджувальній раді багато казали про продаж землі. Прогнозована ОПЗЖ та Батьківщина категорично проти. Давайте послухаємо, що вони сказали. Мова йде про те, що вівторок планує розглядатися законопроєкт 2178-10 про продаж, я би сказала, про розпродаж з молотка сільськогосподарської землі України. Я хочу нагадати, що це 72% території України. І хочу нагадати, що це, по суті, останнє багатство, яке залишилося у України. Законопроект, який пропонується, він передбачає, що сільськогосподарська земля буде продаватися в тому числі іноземцям і буде продаватися пластами по 200 тисяч гектарів в одні руки. Ми наполягаємо, щоб ці законопроекти були зняті з порядку денного розгляду, тому що соціальний вибух, який очікується після їх розгляду, буде дуже негативним сигналом для подальшої діяльності, всієї діяльності в країні і в парламенті, зокрема. Пане Дмитро, ми бачимо, що опозиційна платформа «За життя» і «Батьківщина» проти. А чим, як гадаєте, чому саме так вони об'єдналися в цій, скажімо, галузі щодо землі? Ну, чому саме тільки в питання землі? Давайте згадаємо. Ну, сьогодні щодо землі, ну, давайте поговоримо. Давайте щодо землі, ну, це взаємно дві партії, які, власне, і продуктують наразі популістські заяви. Не більше того. Це гра на власний електорат, не підкріплений не економічною аргументацією, не відповідно якимось політичними додатковими важелями.
Тобто це голослівна популістська заява. Якщо пані Тимошенко не в курсі, то взагалі-то ринок землі, він в Україні сформувався давно. В Україні 42 мільйони гектарів сільськогосподарських земель. З них 27 мільйонів було розпайовано. Відповідно, в тіні перебуває приблизно до 10 мільйонів гектарів. Уявіть собі, який це ласий шматок. Плюс непрацюючий кадастр землі, який дозволяє, власне, проводити тіньові оборудки і спекулювати цією українською землею. Для чого пані Юлія Володимирівна піднімає цю тему? Ну, напевно, захищає економічні інтереси своїх лобістів, відвертих, ну, тобто, гаманців своєї партії. А ось сьогодні взагалі відбуваються акції протесту. В 13 областями пройшли ці акції проти законопроєктів щодо продажу землі. Давайте подивимось, як це було. Продажу землі іноземцям. А так бачите, скільки людей зібралося. Це перший раз. А то буде ще більше. Ось ми побачили і Вінниця, і Черкащина, Житомирщина. Як гадаєте, ці люди, які мають землю і переживають за землю, це ж все ж таки якісь там політики, так, які хочуть спілкулювати на цій темі. Ну, давайте, от я не будемо, скажімо так, кидати камінь в бік протестуючих. Там є люди, які вийшли, власне, захищати економічні свої інтереси. Це представники малого і середнього бізнесу, мається на увазі малих фермерських і середніх сільськогосподарських господарств цих. Але в більшості своїй, коли протест проходить по 13 областях одночасно, то можна говорити про те, що існує певний координаційний центр. Правильно? Правильно. Що стосується взагалі ринку землі, тут давайте знов-таки підійдемо критично вже до запропонованого законопроекту. Мається на увазі, отут я погоджуюся з Юлією Володимировною щодо нарізання пластів землі по 200 гектар. Там є запобіжник, що 15, не більше 15% можна придбати в межах однієї області, відповідно 0,5% в межах цієї України. Так от 200 гектар, ну це велика доволі земельна ділянка, щоб ми собі уявили, ну, взагалі Київ розташований 87 тисяч гектар. Тобто, ну, є чим порівнювати, скажімо так. І тут виникає питання, що дійсно є можливість концентрації земельних ділянок в руках фактично певної частини. Ну. І все це, всі ці події, які відбуваються в Україні, впливає на рейтинг. Хоч все менше українців вважають, що нова влада краще за попередню, про це свідчить дослідження Центру імені Разумкова. Далі цифри від соціологів. За останній місяць частка українців, які вважають нинішню владу кращою за попередню, знизилась з 48 до 43%. Водночас, згідно з опитуванням, з 27% до 30% зросла частка тих, хто вважає, що теперішнє керівництво країни нічим суттєво не відрізняється від попереднього. А частка тих, хто вважає, що нова влада гірша за попередню, збільшилась з 8 до 12%. І ми долучаємо Андрія Биченко, директор соціологічної служби Центру Розумкова. Добрий вечір, пан Андрій. Добрий вечір. Пан Андрій, скажіть, будь ласка, чим пов'язано, що порівнюють так сьогодні попередню владу, сьогоднішні влади, і чим ви пов'язуєте саме такий рейтинг, що рейтинг влади все ж таки зменшується, і з чим це пов'язано? Ну, я думаю, що в даному випадку ми бачимо повторення тенденцій, які ми спостерігали в 2005 році, в 2010 році, в 2014-2015 роках. Тобто, насправді, 100 днів нової влади американські журналісти з подачі американських же соціологів придумали не дарма. Це певний період, звичайно, не рівно 100 днів, на приблизно 3-4 місяці нової влади. Це такий
можна сказати, медовий місяць, коли, ну і це об'єктивно, так, більшість виборців розуміють, що результатів роботи нової влади ще бути не може, ще зарано, тобто вони... Виборці, я маю на увазі, списують всі негативні речі на стару владу, і це, власне, об'єктивно. А щодо нової влади, лише очікування і сподівання, певний кредит довірності. І чим далі від цього моменту, тим більше і більша частка виборців вже очікують результатів діяльності нової влади. І у разі відсутності цих позитивних для виборців результатів, вони починають ставитися до влади нової негативно, з недовірою. Звичайно, це поступовий процес. На жаль, ми спостерігаємо таку ситуацію знову. Тобто, поки що рішення нової влади, вони, ну, важко сказати, що вони суттєво покращили, чи взагалі покращили становище виборця, і що вони чимось в позитивний бік відрізняються від рішення попередньої влади. Ну і крім того, існує дуже такий чинник дратівливий, дуже непопулярна тема, яку... Дякуємо. Андрій Биченко, директор соціологічної служби Центру Разумкова, був з нами. Пан Дмитро, як ви гадаєте, що конкретно вплинуло на сьогоднішню владу? А ми бачимо рейтинг, він впав, і ми ж можемо бачити, що може статися через півроку. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Якщо президент говорить про те, що цей парламент не добуде своєї каденції, то тут вже робити, ну, висновки, що буде через півроку, скорше за все, буде переповнено. Що конкретно вплинуло на рейтинг? Відсутність реальних результатів. В першу чергу в економічній площині. Тобто народ не отримав, не побачив в платіжках обіцяних змін. Тобто як платили за комуналку, так і платимо за комуналку. Те, що відбувається всередині самої партії, теж не додає поваги з боку виборців, відповідно впливає на рейтинги. Плюс, відповідно, скажімо, ті гасла, з якими «Слуга народу» йшли на вибори, вони не відповідають наразі, власне, діям членів самої партії. Це і кнопкодавство, сексуальні скандали, розбрат всередині партії. Давайте ось тим часом партія вже відбувся з'їзд на тих вихідних. Партія «Слуга народу» і голова поліції Олександр Корнієнко розповів, як збудити кандидатів на місцеві вибори. Давайте послухаємо його. Вот если мы к тому времени рейтинг не растеряем, то лифт будет работать. А если растеряем, то в лифт не попадут те, кто хотят качественные. Да? Они просто скажут, нафиг нам эта власть, мы лучше сами. Поэтому тут есть политический вопрос. Чтобы лифт работал, то, что мы увидели на местных, на парламентских выборах. Чтобы лифт качественно работал, партия должна быть секси, как говорит наш коллега Миша Федоров, для кандидатов, да? Должна возбуждать их. Якщо ми розтеряємо рейтинг, перестанемо збуждати кандидатів і буде хуже з качеством тоді. Чим можуть вони так визбудити вас, аби рейтинг піднявся? Ну, я не знаю, знаєте, чим вони можуть мене так, скажімо так. Але пан Яременко, напевно, все ж таки збудився настільки, що почав замовляти жінок легкої поведінки, відповідно, в стінах самого парламенту. Тут я розумію, що є певні, будівництва всередині самої партії. Отут давайте якраз і пояснимо телеглядачам, чому падає, власне, рейтинг партії, наприклад, Яременка. Є, начебто, заява Яременка про те, що він знімає себе повноваження голови комітету, але на з'їзді лунають заяви про те, що, власне, це рішення будуть приймати депутати. А якщо у них монобільшість, то, відповідно, на прийняття рішення... 254 депутати проголосують за те, що він залишився. І тут виникає питання, що, вибачте, це ми отримали колишню КПРС, але в новій обгорці. Коли своїх не видають, незважаючи на будь-які гучні скандали, на будь-які викривальні статті, на будь-яку компрометаючу інформацію. Тобто система схожа на комуністичну партію? Абсолютно. Вони і намагаються будувати наразі КПРС. І давайте подивимося навіть на заяву Зеленського про
те, що треба впливати якось на новинний характер подання. Ну, тобто, але на... це не нагадує вам той указ Леніна, який ще в 18-му році був виданий, коли вперше, що зробили більшовики, вони, власне, знищили свободу преси і свободу слова. Щоб пояснити це тим, що, власне, от свобода слова так, ще Ганура, більша загроза, я ще ніж... в часи Леніна, да, даруй Боже, ми з вами. Я живу в часи Зеленського, а ці здивування, які вони роблять Єременка і цей новий голова, так, про сексі і ці розмови, що відбувають в Верховній Раді. Але ще ж таки, якщо бути реалістами, так, це дуже... не те, що буде впливати на рейтинг, а люди, які голосували. У нас ми маємо окупований Луганськ, Донбас, це частина повністю окупований Крим, а повернення Криму і Донбас частиною Донбаса. Ці питання ми ж не вирішимо через смски і ці на порядку денному. В тому вся проблема. Ви побачили якісь конкретні пропозиції щодо деокупації Донбасу чи відповідно повернення анексованого Криму? Нам говорять про те, що є план Зеленського, але це план конкретних маленьких кроків. Але немає стратегії. Оце так само впливає на рейтинг. Ось стратегії вже в районі Богданівка та Петрівського завершилися практично фаза розведення. Про це кажуть в штабі ООС. Давайте послухаємо. Ми виконали свої зобов'язання з приводу розведення сили засобів. Найближчі доби, тобто завтра до 12-ї години, триватиме верифікація представниками ОБСЄ виконаних заходів, там, з допомогою представників самих безпосередніх, які на місцях там знаходяться. Підтверджу те, що ОБСЄ запевняє, що заходи відбуваються дзеркально. Ось працівники ООС кажуть, що дзеркально ми бачимо, як відбувалися на території України, але не бачили, як відбувалися на окупованій території. Я дивилися ці російські пропагандистські ЗМІ, вони казали, нібито так у них теж відбулося. Так? І, як ви гадаєте, це розведення сил не стане це, скажімо, паскою для українців? Воно вже стало паскою для українців, і я поясню, про що йде мова. Причому паскою на міжнародній арені. Щоб, скажімо так, знизити градус напруги в українському суспільстві на момент можливої зради чи здачі територій, Зеленський заявив про те, що так звана сіра зона, тобто демілітаризовані райони Золота Станиця, Луганська і Петрівська, буде патрулюватися підрозділами Нацполіції. Ну, Нацполіція що може зробити, якщо російські війська йдуть на територію України? Але, шановна ведуча, давайте подивимося на реакцію Росії, відповідно, тих квазіреспублік. Вони заявили в свою чергу, що вони так само ведуть військові підрозділи в сіру демілітаризовану зону. І тоді виникає питання, де ж розведення? Якщо це сіра демілітаризована зона... Тобто Зеленський розводить нас і вас. І вас, і нас, і всіх разом. Тобто, якщо це, я ще раз наполягаю на тому, якщо це сіра демілітаризована зона, то навіть співробітників Нацполіції там бути не може. Апріорі. Від слова абсолютно. Тепер ще один аспект, на якому ніхто не акцентує з українських політиків, чи політологів, чи експертів. Це економічний. Це те, що влада заробляє на розведення. Я поясню зараз на конкретних прикладах. Відновлення мосту в районі Станиці Луганської. Всі говорять про те, що це коштом бюджету. Ні. Це коштом міжнародних донорів і буде коштувати це 60 мільйонів євро. Щоб наші телеглядачі розуміли, в національній валюті 1 мільярд 800. Для порівняння. Відновлення Шулявського мосту, повноцінного мосту протяжністю 180 метрів з декількома полосами руху громадського, коштує українському бюджетові 600 мільйонів. Це за умови, що Кличку закидають, що він начебто вкрав 400 мільйонів. І ще раз я закінчу, це дуже важливо, бо це дуже небезпечна тема. Поблизу Золотого, наразі тільки-но відбулося розведення, лунають заяви про те, що влада буде, українська влада, будувати дорогу від Сєвєродонецька до Золотого, і вартість цієї дороги 400 мільйонів гривень. Але в чому небезпека цієї теми? Тому що КПВВ «Золоте» не працювало і ніколи не запрацює, бо Росія не дала згоду на її відкриття. Але півмільярда, я ви перепрошую, ми закопаємо в землю. От уявіть, от я цифри, які назвав. Так, і всі ці розведення проводиться для того, щоб відбулася нормандська зустріч. Яка ніколи не відбудеться. Видання «Зеркало тижня» повідомило, коли може відбутися зустріч нормандської четвірки. Журналісти, посилаючись на джерело близько до Банкової, давайте послухаємо.
Чергова попередня дата названа джерелом близьким до Банкової – це 24 або 26 листопада. Якщо нормандівці дати не відбудеться, то, за словами джерела, до кінця року лідери вже не зможуть зібратися. І тоді навряд чи можна сподіватись, що зустріч четвірки колись таки відбудеться. Ось речник президента Росії Дмитрий Пісков прокоментував чутки про ймовірну дату зустрічі. Давайте послухаємо його теж. Поки не маю інформації, що розведення повністю завершено. Давайте дочекаємось завершення, дати, як і раніше, немає. Так, це відповідь представника Росії, а ваша відповідь яка? А наша відповідь така, що дзеркало тижня володіє не зовсім перевіреними джерелами інформації. Росія ніколи не погодиться на зустріч в нормандському форматі. Це ще одна пастка. Тоді... Вона буде висувати якісь додаткові умови. Прекрасно розуміючи, що це слабке місце Зеленського. Він, скажімо так, бореться за збереження свого рейтингу і готовий піти на будь-які поступки, аби ця зустріч відбулася. В Росії прекрасно бачить, рейтинг падає, відповідно, Зеленський буде більш договороспроможним. Якщо ми йому висунемо додаткові умови, яких не було попередньо, наприклад, перемовини по газу, вони були там закладені? Ні. Але вже лунають розмови про те, що під час нормандської зустрічі будуть перемовини щодо транспортування газу. Далі висунуть ще пропозиції засіяти картоплею, там лінію розведення. Тобто ми йдемо нікуди. Так, те, що Путін каже, ми виконуємо завдання. І вони Путіна. На цьому прекрасно грають, впіймали психологію Володимира Зеленського. На жаль, йому треба навпаки позиціонувати себе таким чином, що в Україні є декілька планів регулювання ситуації. Якщо нормандська зустріч не відбудеться, ми переходимо до плану Б. Тут давайте згадаємо незлим тихим словом пана Пристайка, який 10 жовтня заявив про те, що у разі, якщо нормандська зустріч не відбудеться в листопаді місяці, тоді на мінському форматі можна ставити крапку. Але не відбулося. Так чому ви не ставите крапку? Ви відповідаєте за свої слова. В той час, як пан Зеленський говорить про те, що на нормандській зустрічі він буде піднімати питання розведення українських військ, ну, відповідно, сил так званих ЛНР, ДНР в інших місцях. Російський слід не залишає Україну. Ось Росія використовує Інтерпол. Омбудсмен Людмила Денисова вважає Кремля використовують Інтерпол для політичних переслідувань. Давайте послухаємо її. Затримання Ігоря Мазура відбулося не на підставі встановлення червоної картки, як це робиться зазвичай у практиці співпраці з Інтерполом, а шляхом пред'явлення циркулярного повідомлення, розповсюдження якого було обмежено певними країнами, що свідчить про зловживання Росією статутом Інтерполу та неправомірне використання організації як інструменту гібридної війни для політично вмотивованих переслідувань українців. А ось заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк закликала вибудувати механізм захисту українських громадян після затримання українського ветерана Ігоря Мазура у Польщі. Давайте її послухаємо. Хочу застерегти, що такі випадки можуть траплятися і в майбутньому. Тому державні органи влади мають спільно виробити ефективний механізм захисту наших громадян від подібних провокацій. Пан Дмитро, як ви гадаєте, що затримання українського ветерана, так, ми бачимо, що Росія впливає і на Інтерпол, намагається впливати. Як в подальшому це буде відбуватися? Чому Росія саме, скажімо так, свої щупільки, так, вистрілила майже в усій країні? Ну, тут питання, по-перше, тут треба піднімати питання на законодавчому рівні про дивну співпрацю польської і російської сторони. Чому, власне, поляки, знаючи про існування запиту з боку Російської Федерації, надсилають Мазуру запрошення приїхати на наукову конференцію. Тобто, фактично, підіграють російським спецслужбам, виманюючи, витягуючи Мазура з території України на територію своєї країни, де йому і буде пред'явлені звинувачення. Оце перше питання. Друге питання, яке ніхто не піднімає. Чому, власне, Україна не використовує Інтерпол для переслідування громадян Російської Федерації, які брали безпосередню участь у війні на сході України? Чому Україна не подала заявки в Інтерпол щодо громадян Польщі, які брали участь у збройному конфлікті на сході України на боці бойовиків?
Ми ще у 2015 році «Права справа» оприлюднила інформацію про те, що на сході України воюють на боці бойовиків учасники націоналістичних партій польських фаланга ОВП «За друга». А ви спілкувалися з новою владою, аби дати ці документи? Ви знаєте, ми спілкувалися з МВС, наприклад, передати їм прізвища громадян Італії. У нас їх 100 прізвищ. Громадян Італії, які або незаконно перебували на окупованих територіях, або брали безпосередню участь у збройному конфлікті. Реакція нуль. В той час, як МВС за весь цей час, уявіть собі, за 6 років війни, встановила прізвище лише 3 громадян Італії. Це не дурня. Бюджет МВС 93 мільярди гривень. Чого ви граєтеся? Я звертався, я відверто, от в студії запрошуйте пана Артема Шевченка, ми з ним поспілкуємося. Виходили на нього, комунікували, виходили на заступників міністра внутрішніх справ. Ми готові співпрацювати. Вибачте, немає зворотньої реакції. І не треба тоді вивішувати банери на МВС на підтримку Марківа, якщо ви не зробили за 6 років жодного кроку, аби притягнути громадян Італії, винних, на чиїх руках кров українських громадян, до кримінальної відповідальності. Це прямий обов'язок МВС. Подати ті прізвища, власне, по лінії Інтерпола, вимагати їх притягнення і засудження або в Італії, або на території України. Реакції нуль. Чому ви гадаєте, що така реакція, що ми бачимо попередні влади, так, якщо ви 2015 році зверталися, і сьогоднішня влада, вони самі не зацікавлені, аби захистити права українців? Абсолютно. Тут питання знов-таки дійсно ефективності роботи і спеціальної служби правоохоронної системи. А чому така реакція? Я готовий передати вашому телеканалу ці прізвища і польських найманців, і італійських найманців. Передавайте на МВС, передавайте на МЗС. Ви знаєте, з МЗС взагалі відповіді не надходила на листи. Це не те, що навіть порушення закону про звернення громадян, але відсутність реакції вона лякає. Українська держава демонструє нездатність захищати власні національні інтереси. Вибачте, я змушений звертатися до посольства Польщі, виходити як приватна особа, передавати їм інформацію. На підставі цієї інформації польські спецслужби затримували лідера польської партії зміни Матіуша Піскорського у звинуваченні у співпраці з російськими спецслужбами. Це мені потрібно. Так само ми через Чехію реалізовували інформацію щодо участі громадян Чеської Республіки у безпосередньо бойових діях на території України. Тоді в Чехії була заборонена збір коштів на потреби ЛНР і ДНР. І таких прикладів, ви знаєте, ну досить багато. Але це має займатися не я, не аналітичний відділ правої справи, який не отримав від бюджету жодної копійки за 6 років війни. І щодо 6 років війни, ви сказали, а ось Захід, Схід, наш сусід, так, там є вже заяву, ось російський гуморист Максим Галкін посміявся над Владимиром Путіним. Давайте подивимося, як це було. И нам рассказывают про Украину. Вы все время нам рассказывают про Украину. Меня уже так это достало, я же не в Украине живу. Что вы мне все время про нее рассказываете? Вы нам про нас расскажите, как будто у нас... Так вообще, что у нас все наладилось, понимаете? И осталось только вот украинцам помочь. Нам никогда из вот этого рабства не вылезти. Потому что, слушайте, при царе был царь, при коммунистах был генсек, тот же царь. Ну, немножко мы перешатались при Ельцине и опять обрели очередного царя. И они даже не знают, что есть другой президент. Они думают, что это не должность, что это самодолжность, так называется, Путин. И на Путине может быть только Путин. Пан Дмитро, як вам заява, виступ коміка? Ну, ви знаєте, це, на жаль, стала практика Російської Федерації, коли всередині країни безлад, коли життєвий рівень її громадян фактично на нулі, але вони намагаються рятувати громадян іншої країни, розповідати їм, ким тре. Ні, я щодо заяви Галкіна, він такий дуже сміливіший, ніж інші. Ну, як сміливіший, чим інші. Давайте знов-таки відверто казати, якщо лунають подібні заяви, то це комусь потрібно. Як казав класик, якщо зірки хтось запалює, то це комусь потрібно. Тобто демократії стільки, скільки скаже. Абсолютно точно. Їм треба показати, що існує певна демократія. Пам'ятаєте, те саме і Задорнов, який так само спочатку критикував владу,
складу, а потім вже в одному під'їзді, власне, з чинним президентом. Дивні речі, правильно? Давайте згадаємо, наприклад, Ксюшу Собчак, яскравого представника російської опозиції, батька Собчака, яка здала, власне, касу російської опозиції, у неї, власне, і знайшли гроші, так звані, ну, я перепрошую за кримінальний термін, общак російської опозиції, які спецслужби вилучили під час обшуку. І таких прикладів дуже багато. Тому російська опозиція – це умовна річ, в російській дійсності. Так, взагалі виступ Галкіна, він казав там про свої ЗМІ, так? Про російське. Да, про російське. А ось наш президент каже про наше. А ось про стандарти та вимоги новин президент Зеленський доручив парламенту розробити законопроекти, що регулюють роботу ЗМІ. Давайте слухаємо, про що йдеться в указі. Кабінету міністрів вжити заходів. Розроблення та внесення на розгляд Верховної Ради України законопроєктів щодо врегулювання діяльності медіа в Україні, передбачивши, зокрема, положення щодо вимог та стандартів новин, механізмів запобігання розповсюдженню недостовірної викривленої інформації, її спростування, заборони фізичним та юридичним особам держави-агресора володіти або фінансувати медіа в Україні, а також передбачити посилення відповідальності за порушення законодавства про інформацію. А ось у Міністерстві культури запевняють пункт про стандарти новин непорозуміння. Про це повідомив міністр культури Володимир Бородянський. Слухаємо його. Шановні журналісти, вас правильно стурбувала та обурила наявність в указі президента слів про встановлення вимог та стандартів новин. Це термінологічне непорозуміння, яке виникало через помилкове застосування терміну «стандарти новин» в документах МКМС. Ми не збирались і не збираємось регулювати стандарти новин. Це право виключно професійної спільноти. Що ми збираємось робити? Ввести поняття «небезпечна інформація», «дезінформація», «недостовірна інформація», що є дуже важливим в умовах інформаційної війни з Російською Федерацією та можливим фінансуванням деяких ЗМІ країною-агресором. Зеленський не зрозумів Бородянського, Бородянський Зеленського. Що ми маємо? А українське суспільство не зрозуміло ні Бородянського, ні Зеленського розуміти. Що це буде? Що вони хочуть зробити зі ЗМІ? Ну, давайте почнемо з того, що взагалі тут важко зрозуміти, скажімо, висловлювання очільників «Слуги народу». То виходить заступник голови, ну, радник голови РНБО пан Ткаченко говорить про те, що на окупованій території є притаманні люди серед керівництва, власне, самопроголошених республік. І нам розповідають про те, що ми неправильно його зрозуміли. Перепрошую, так ви або, як то каже, їжте в цей момент, або не розкривайте рота, щоб потім не виходили і не пояснювали українському суспільству, що ми знов-таки вас неправильно розуміємо. Що стосується ЗМІ? Скорше за все, намагаються, скажімо, встановити певні правила поведінки. Якщо це буде закон про іноземного агента, який, власне, треба вводити в Україні, бо він працює аналогічно закону і в Сполучених Штатах, і Франції, і в Ізраїлі. Він забороняє дійсно іноземним країнам купляти ЗМІ і відповідно впливати на формування громадської думки. Так це буде одне. Це дійсно буде захист інформаційного простору України. І це було потрібно робити ще в 2014 році, щоб запобігти інформаційному впливу Російської Федерації. Цього не було зроблено. Якщо це буде, от, скажімо так, як інструментарій в боротьбі з російською пропагандою, питань нема. Але, а щодо стандартів? Але щодо стандартів, мені не зрозуміло. Це, що будуть темники спускати на канал АТР, кого запрошувати, кого не запрошувати, і які фрази, власне, треба говорити або не говорити. Чи ми побачимо такі, знаєте, механізм Зеленського і влади, яка зараз керує країну, і буде ці, як Янукович, та, відправляв співтемників, і будуть робити свої новини. Абсолютно. А чому? Така ймовірність, на ваш погляд, є? Є ймовірність. Давайте казати, що певний відсоток, який привів Зеленського до влади, це, власне, і представники старої команди, які використовували адміністративний ресурс, які, власне, присутні в команді «Слуга народу». Тому є певні адміністративні важелі впливу і є методи роботи, які вони намагаються перенести на реалії. Але ж ми бачили, як результат потім Янукович отримав. Ну, це інше питання, відповідно, щодо результату. Тут це, як то кажуть, продовження буде. Дуже дякуємо, Дмитро Снігіров, голова громадської ініціативи «Права справа» був з нами. Дякуємо, що дякую прийшли. Вам. Далі ефір продовжить «Заман українською». Тарас Кавцар підведе підсумки дня, а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не промикайтесь, будьте з нами.
Петрівська.